Аби не змогла покликати на допомогу, її залили у пащу клею. А щоби точно вмерла страшною смертю, зв'язали лапи і запхали в мішок. Далі вивезли і викинули в лісосмугу в Олександрії. Врятував собаку випадок. Ці кадри оприлюднили олександрійські зоозахисники і волонтери тамтешнього притулку «Друг». Про страшну знахідку повідомив чоловік. Він випадково натрапив на собаку. Виснажена тварина з закляклими лапами лежала біля мішка. Дивом вона вибралася з нього. Адже навіть розгризти не могла, бо в пащу їй хтось налив клею. Боже, бідняжечка. Не встати, не може, вона от істощення не може, її били, мабуть. Та ноги, ось дивіться, тут задня лапка. Сломано. Ми, мабуть, тут зараз її одразу на рентген повеземо. У неї рот заклеєний. Він зав'язаний. Пахне. Заклеєний, так. У лісосмузі собака пробула щонайменше 2 тижні, кажуть волонтери. Скалічену тварину показали ветеринару. Нині їй трохи краще, навіть почала пити молоко. Далі на собаку чекає тривала реабілітація. Небайдужих волонтери просять допомогти. Це було заклеєно в клею, прям приклеєно до губи. І вже кликом навіть продіта губа, вона пить отак, що воно згнило там у неї все. А лапи, вроді, він каже, не знати зробити рентген таза. І поки капати. Поки нам треба глюкоза, фіброствор, такі, щоб ми покупали медикаменти, щоб їх капати, і там вітаміни, ну, от вітаміни їй треба буде, дофалайт ми будемо покупати для неї, щоб її прокапати.